Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні відео на тему відкритки. Так, в попередньому відео ви бачили аукціон Lotus Auction Violeti, де було придбані багато, велика кількість листівок. І обіцяв, як і обіцяв, зараз кусочками покажу, що ж там було за відкритки. Там я їх поділив, є і старіші, і ще. Так, і у нас ось такі ось серія листівок з Інзогіз. СССР. Серія тут у нас на сюжет на русский Беліни. Це, в принципі, тут. Зараз з вами разом передаємося. Пистинка показує зутрі не буду, покажу тільки з одної сторони. Так, ну що ж, поїхали. Камеру. Краще так. Ми будемо так дивитися листівки. Як ви бачите, у нас всі листівки, в принципі, репродукції картин. Таке, в принципі, зараз робиться у нас в Україні. Тут у нас 43 листівки, якщо не помиляюсь. Зараз потрібно музичку. Дивимось. Андрей, голова старика. Цікава у нас назва. Що за гіз? Вообще не сало. Зразу скажу, листівки Інзогіз, в принципі, собою не дуже дорогі. Уворот. Елементарне названня, я думаю, як воно називається. Просто уворот. Розуміло. Так, далі. Те ж саме, тільки вже більше репродукція. Інна тематика. Плакання Христа. Журавлі летят. Де журавлі? Де журавлі летят. Називається з квартира на квартиру 1876 год. Така
Ось він. Так, вам потягти до виставки вас. Це перший рік. Ось він тут, так. Так, я не думаю, як дядька у нас. Дівочка, мені називається. Дівочка з букетом. Рідня. Тут. Капальний уярин. Не помиляюсь, Іван Грозний. Та Іван Васильович Грозний, ти щось сьогодні на сусідне. Такий ліновий світ. Такий зараз, такий. Так це. Ось таке ось цікаво. Ось тільки ми. Ось помалення. Ага. Дуже гідно. Підписав тут і покрити. Так, таке. Ну, не знаю, не так. Стінка. Три богатиря. Сказка. Ну що ж, на цьому наш коротенький відео з огляд за стівками. Це зараз кочасів. Виготовлений заїз. Завершено. Всім дякую за увагу. Дивимося також далі. Далі будуть відео з листівками, їх там було багато. І також були набори. Якщо цікаво набори, напишіть. А може і так зніму, буде час. Всім дякую, мирного неба, тримаємось і до нових зустрічей.